Ми перебуваємо на в'їзді до Попасної. Ось ця дорога веде до окупованого Первомайського. Саме нею користуються патрулі ОБСЄ, щоб дістатись до окупованих територій Луганщини. Тому у день на цій ділянці фронту майже завжди тихо. Армійці проводять знімальну групу на спостережний пост. З позиції, про яку не знають окупанти, можна зафіксувати все, що відбувається на протилежному боці. В даний момент позиції дуже далекувато, але наблюдаємо різні модифікації, маскують вони. Армійці помітили, що під прикриттям туману бойовики облаштовують лінію оборони. Два дні туманів, півтора кілометра окопа в них окапується, якщо тумани такі йдуть. Це свідчить про те, що ворог готується до загострення ситуації, кажуть українські захисники. Тож В'ячеслав пильнує, Сергій чистить зброю. Ви впевнені в своєму другові? В цьому, так. В цьому впевнені. Зброю армійці тримають у повній боєготовності, бо знають, під час нічної зміни можливі провокації. Поночі вони було підходять десь метрів за 200-250, провокують іменно оце цим, щоб обнаружити наші точки, де ми що до чого. Якщо сніг випадає, то трошки легше. Чому? Тому що чутно, якщо там якийсь шурхіт, то на снігу воно завжди краще чутно, ніж по землі. Більшість бійців на фронті не перший рік. Кажуть, тиша, яка запанувала біля Попасної, виснажує більше, ніж активні бої. Попри відносний спокій, у добрі наміри окупантів на передовій не вірять. Якщо втратити пильність, тоді зможуть просто підлізти ближче, закидати гранатами. Тому пильність ніхто не втрачає. Кожен тут думає про тих своїх близьких і друзів, які тихо, спокійно собі живуть і працюють в цивілізованому світі. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.